Ну що, друзі, ми повернулися до вас. Вже не самі, вже не я з Олександрою. Ще до нас завітав цікавий гість, з яким ми сьогодні будемо говорити про фестиваль «Срібний татош». Про який ви буквально хвилину тому, буквально мить тому могли чути. У нас сьогодні Юрій Славік, організатор фестивалю «Срібний татош». Сьогодні будемо говорити про нього, тому що буквально сьогодні вже розпочався цей фестиваль. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну що ж, можливо, розпочнемо з того, що ж це за фестиваль, вкотре він проходить і як сьогодні все розпочинається. Ну, фестиваль, специфіка фестивалю – це середньовічна культура. Реконструкція різних аспектів середньовічного життя – це військова справа, це побут, це культура, тобто танці, музика, це різноманітні ремесла. Все це буде протягом цих трьох днів на території Чинодіївського замку Сент-Міку. Справді, сьогодні ми вже розпочинаємо, хоча урочисте відкриття буде завтра. Ось, традиційно в суботу, 12-й годині, ми розпочинаємо таким парадом учасників клубів історичної реконструкції з всієї території України, Словаччини, Угорщини, які до нас приїхали. От, але вже сьогодні такий, якби, фестиваль, тобто початкова така його стадія, вже будуть відбуватися певні дійства. Сам фестиваль вже відбувається в сьоме. Ось тут вже традиційний є для Закарпаття. Ну, от наскільки він себе зарекомендував, то важко мені судити об'єктивно, то нехай відвідувачі нашого фестивалю. Можу сказати, що я була минулого року, і це справді видовищно. Обов'язково цього року теж відвідаємо. Що сьогодні буде? Перед ефіром ви нам розказали. Так, ви нам розказали дуже цікаву штуку. Як сьогодні буде відбуватися все? Ну, сьогодні десь 15:30, 16:00 ми будемо стартувати. Буде невеличке, якби, ну, відкриття. Ось буде рицарські такі змагання. Ну, сьогодні тільки більшість рицарів тільки заїжджають. Тобто сьогодні ще не вся армія в зборі, скажімо так, але тим не менше, якісь такі рицарські якісь дійства будемо робити. Ось також сьогодні будуть майстер-клас по танців, показові танці від нашого дому історичного танцю та гри «Тартан» з міста Ужгород. Ну, дівчата підготували дуже цікаву програму. Буде сьогодні у нас такий ірландський день. Сьогодні ввечері у нас також буде виступ гурту Celtic and Bastards. And the Bastards – це хлопці з Калуша, які грають драйвовий такий Irish folk punk, я би так сказав. І ввечері буде вже фаєр-шоу від колективу Flamber з міста Ужгорода. Сама назва «Срібний тато» що означає? Татош – це міфічний кінь, згадуваний в усній народній творчості Закарпаття. Тобто він асоціюється з середньовіччям, тобто це був міфічний триногий кінь рицаря Бринди, яким він перескакував по різні території колишнього угорського королівства, скажімо так. Тому ми взяли це за основу, як тематику середньовіччя, плюс Татош. Він і в угорській версії Толтош, щось так він звучить, в нашій трансформації на слов'янський нер Татош. І в казках він є згадуваний в багатьох місцевих. Тому ми взяли це за основу. Ну, а срібний, тому що ми є срібна земля. Срібна земля, зрозуміло. Історичний середньовічний бій. Дуже цікаве видовищне дійство. Можу вас переконати. Розкажіть, будь ласка, я знаю, що багато є у нас клубів, які представляють саме цей вид спорту, я не знаю, напевно, можна його назвати. Чи хто приїде і взагалі яка кількість учасників? Саме історичне фехтування – це, або це, навіть сьогодні у нас є вид спорту в Україні, офіційно зареєстрований, і відбуваються міжнародні змагання з цього виду спорту. Сьогодні битва націй – це найвідоміший міжнародний турнір, участь в якому бере 30 країн. 30 збірних, і наша збірна України є одна з найсильніших, і багато учасників збірної України також будуть і на Срібному Татоші. Це колективи, це рицарі з Чорної Галичі, це рицарі з клубу Айнабера міста Київ, Чорна Галич, це Львів, це хлопці з ДЗХ, це збірна Дніпро, Запоріжжя, Харків, ну і ряд інших клубів, які вже декілька років беруть участь у нас. На нашому фестивалі минулого року збірна України з історичного бою вона перемогла в колективній номінації, і багато з цих переможців світових, скажімо так, світових чемпіонів, вони приїхали до нас на фестиваль. Я знаю, що цьогоріч на цих змаганнях битва націй в Італії, наскільки я знаю, він проходив в Римі. Наша країна посіла теж досить хороше місце. Пристойний результат. Наша збірна в королівській номінації 21-21, тобто це є масовий бугур, так, і там правила дуже прості, хто залишився на ногах, той переміг.
рівних, так? Ось. І дозволені практично всі удари, за виключенням, можливо, декількох, і бійцівські прийоми. Тобто це найвидовищна номінація. Минулого року наші перемогли, на жаль, цього року посіли друге місце, але вони ж традиційно друге місце посідають, і минулого року єдине, що було, вони стали чемпіонами. На жаль, не вдалося відстояти цей титул цьогоріч, але наша збірна України вважається одною з найсильніших у світі. Клас. Щодо учасників ми поговорили, цікавить мене тепер відвідувачі. Чи можна сказати, що Срібний Татуш об'єднує не тільки Закарпаття, але й, можливо, з інших міст України і не тільки Україна? Вчора вже заїхали, вчора я був на території, ну, ми підготовкували, вже заїхали київляни. Ось дуже багато з Харкова приїжджає, ну, з різних куточків України. Ось є, ну, то, що з нами зв'язується, по квитках, які купуються онлайн, ми бачимо, що практично представлено ну, різні куточки України. На жаль, цього року для багатьох от, гостей з інших областей України внесли свої корективи, ну, свята і відсутність квитків на ЖД. На поїзди, і відповідно дуже багато хто через це, ну, як не дуже багато, але, ну, ми знаємо, що була проблема у багатьох, скажімо так. Ну, я думаю, що від цього не зменшиться кількість гостей, це точно. Розкажіть, будь ласка, що цього року відвідувачі вашого заходу можуть побачити таке, що вони бачили попередніх змаганнях? Так, якісь родзинки, можливо. Ну, другий рік підряд ми будемо пробувати, і цього року має бути краще, це буде кінний поєдинок. Тобто, безпосередній кінний турнір, тобто коли два вершники будуть з великими списами з'їжджатися і намагатися вибити один одного з сідла. Минулого року ми це спробували, але це дуже рідко відбувається на фестивалях в Україні. От, і ми, от, по суті, один з небагатьох, в якому навіки це є, і це забезпечує каретний двір з міста Львів. Там є професійні вершники, які спеціалізуються, власне, на верховій їзді, і не тільки на верховій їзді, а саме на рицарській верховій їзді. Ось, і вони будуть знову спробувати. Думаю, що цього року це буде більш таке яскравіше дійство. Ось, і це, мабуть, буде одна з родзинок фестивалю. Відбуватиметься це в суботу, десь під вечір перед концертом. У нас в суботу буде досить така потужна концертна програма. От, тому і денна, і вечірня також буде цікаво. Знову ж таки, буде влучний турнір. Зараз у нас дуже велика гастрономічна локація, Ситий Татуш. Да, цікаво. Ну, минулого року ми також тільки початкували, але не все вийшло. Ми врахували ряд помилок. Цього року вона вже більше асортимент буде страв середньовічних, тобто з відсутністю картоплі, томатів і ряд інших таких традиційних для нас продуктів. І, тобто, буде нові лекції, ми запровадимо минулого року лекторіум, цього року його продовжуємо. Тобто це намагаємося і пізнавальна якась така, щоб була складова для відвідувачів. Цього року читатимуть два кандидати історичних наук лекції про дворянські роди Закарпаття часів середньовіччя, і в такі мали місце в Чинадіїві, тобто володіли замком Святий Миколаш, і про історію кохання Лунезріні Імбри Теклі. Також буде вже з історичної точки зору власне фаховий погляд історика. Також мене цікавить, ось 7 років фестивалю, сьомий буде проводитися. Як зародилася ідея взагалі створення? Перший раз, як до цього дійшла, аби організувати? Ні разу, чесно кажучи, не був, про що дуже шкодую, цього року точно там побачимося з вами. Зародилася ідея ще 2007, якщо мені не зраджує пам'ять рік. Ми були з друзями, ну, і з братом, я був на фестивалі «Тустань». От, це в Львівській області, Сколівський район, нас дуже вразило. Я вперше раз був на такому дійстві з рицарськими боями і так далі. Мене дуже вразила сама ця атмосфера. Ми зразу з братом подумали, нам щось таке треба в Закарпатті робити. Ми позбирали навіть контакти рицарів, колективів, які там були, все одно такому ентузіазмі повернулися додому. Але коли почали планувати це, ми зрозуміли, що у нас ні досвіду немає, ні грошей немає, нічого немає, ні контактів необхідних до щедності. Ну і ця ідея десь відклалася на полички, десь там далеко-далеко. Ну і стали ми вже 2011 році. Знову цю ідею, якби, ну, власне, це все почалося вже, ідея в 11-му році, звернувся до Йосипа Бартоша. Йосип Бартош сказав, тільки за, я кажу, спеціально, замок існує для того, щоб тут таке дійство відбувалося, і він повністю також долучився до організації цього дійства, і дотепер і так от, власне, є. І в 12-му році ми провели перший фестиваль, спробували, було дуже, ну, страшно, бо ми ще не мали достатньо контактів, ми не мали авторитету серед руху історичної реконструкції. Тобто, довелося, нам тоді поміг клуб «Чорна Галич», який закликав
і рицарів, і інших гостей. Ну, і, ну, а далі зараз вже легше, бо багато вже ми зарекомендованих фестивалів. На жаль, не так багато зараз є по Україні фестивалів масштабних, і з радістю до нас вже приїжджають учасники. Ну, а, наприклад, зараз, можливо, у цьому році, можливо, у попередніх роках десь були за кордоном в Україні, де бачили щось подібне? В Україні постійно ми їздимо на фестивалі, і в Меджибіж, і Кам'янець-Подільський були, і в Львові неодноразово, в Києві. Ось. А за кордоном доводилося бути, ну, в сусідній Словаччині, це в місто Кочці, у нас є клуб. Друзі наші Віакаси, які частина, деякі учасники і цього року до нас приїдуть. От вони у нас перші фестивалі їздили величезним табором. У них трошки інша специфіка фестивалю, у них жива історія, тобто вони відтворюють середньовічний табір серед в парку і там, ну, живуть протягом дня, ввечері реконструюють якусь таку битву, але це театралізація. Угу. От. Але це вона має конкретне історичне підґрунтя. Ну, у нашому випадку родзинку є, наприклад, це бугурти, так, масовий бій рицарів. Ось, ну, там трошки одна специфіка, але ми і той досвід намагалися поєднати в Срібному Татоші, і в нас буде і певні елементи і живої історії. Будемо намагатися реконструювати і середньовічний такий марш військовий, тобто, ну, таке от, в принципі, завдяки тому, що постійно треба їздити для того, щоб черпати щось цікаве з різних фестивалів. Минулого року ми в Сумській області були з Сашком Шершином, і от там теж багато цікавого таке. Це найсхідніший фестиваль, який великий, який є по історичній реконструкції. Тож ми, ну, постійно щось намагаємося звідти черпати. Ну і звісно ж, поговорили ми про те, що до нас прийдуть на фестивалі з Києва, зі Львова і з різних також міст України учасники. А от про наш Ужгородський клуб з середньовічного історичного бою забули. Орден Святого Миколая, наскільки мені відомо називається він. Розкажіть трошки про наших хлопців, як вони будуть представляти і взагалі чи готові? Ми завжди готові. Ось, ні, справді, по суті, господарями всього-всього є Орден Святого Миколая, так, і це, власне, сам фестиваль, він позиціонується як фестиваль ордена, оскільки, ну, і я, і багато учасників нашого ордену долучені, власне, до цього всього дійства. І нашим магістром ордену є Йосип Бартош, і замок, по суті, це наша цитадель, так, і наші хлопці, десь п'ятеро хлопців, будуть захищати честь ордена зараз на ресталищі, тому є, ну, і нові, цього року деякі нові учасники будуть, тобто, які вперше будуть брати участь взагалі в бугуртах, у турнірі. Свіжа кров. Да. Ну, це хороші хлопці, такі досить, ось, і, ну, вже і дорослі, скажімо так, за 30, але вперше будуть брати участь, захопилися цим. Ну, бо ми робимо різноманітні промо-акції, і до нас постійно ливається свіжа кров, скажімо так. Також мене цікавить підготовка. Ось масштабний фестиваль. Як довго до нього готуєтеся? Можливо, впродовж року, можливо, за кілька місяців, тижнів, днів. Ну, насправді, да, от закінчується фестиваль, на другий день йде аналіз помилок, аналіз плюсів, і вже йде як конструкція наступного фестивалю. Плани, да. Протягом року, звичайно, все щось доповнюється, видозмінюється і так далі, але активна фаза – це після Нового року. Після Нового року, як моя колега по фестивальному цеху з Ужгорода сказала, що вона після Нового року вже не спокійно не може спати, бо постійно думки про фестиваль. Ну, тобто десь 2-3 місяці треба постійно думати про нього і щось робити, і щось постійно. Ну, ви нам цьогоріч обіцяєте видовищний фестиваль, так? Так, да, обов'язково. Погода сприяє, я думаю, що буде все добре. Ще раз наостанок нагадайте, що, де та коли. 25-27 травня, сьогодні, 15:30-16:00, такий розгоночний день у нас буде, але вже будуть певні цікаві дійства. Ну, а завтра 12-та година, урочисте відкриття, парад учасників, масові бої. І 12 по північ у нас буде програма, навіть вночі у нас буде програма, це так звана бардватра, де барди будуть співати тематичні пісні. І в неділю знову з 12-ї години ми розпочинаємо дійство десь до 18-19:00. Так, що ж, золотенькі наші, плануйте собі вихідні, ще й на Мукачівщину чи на Діїво, там, власне, буде відбуватися цей захід, замок Сент-Міклош. І ми, і пан Юрій вас там чекають. У нас був в гостях Юрій Славик, організатор фестивалю «Срібний Татош», який відбувається вже сьогодні, розпочинається і триватиме аж до неділі. Ми вам дякуємо за цікаву розмову. Ми будемо, я вам обіцяю. Ну і, думаю, наші глядачі також. А ви ж, золотенькі, не перемикайтеся. Ми ще із Женєю до 10:30 з вами в ефірі. Залишайтеся з нами, пийте каву, прокидайтеся, ну і, звісно ж, не перемикайтеся.